Цієї години мої вітання усій незламній Кременчуцькій громаді. На ваших екранах свіжий інформаційний випуск «Наш час» на телеканалі «Візит». 28 березня на календарі маємо 398-й день війни Росії проти України. Тож поговоримо насамперед про актуальні повідомлення з передової, прифронтових регіонів і не тільки. Як повідомили в Міністерстві оборони, за минулу добу росіяни били по території 9 областей нашої країни. Під час обстрілів загинуло 8 мирних мешканців. Зокрема, росіяни вкотре підтвердили свій статус країни-терориста вчорашнім ударом по Слов'янську Донецької області. Рашисти вдарили по центру міста двома ракетами С-300, внаслідок чого дві людини загинуло, 25 людей зазнали поранень. Зруйновані адміністративні та офісні будівлі, 5 багатоповерхівок та 7 приватних будинків. У цей самий час знову ракетами С-300 зазнала удару Дружківка. Дві ракети влучили у дитячий будинок і практично повністю його зруйнували. За попередньою інформацією, у Дружківці жертв та постраждалих на даний час немає. Вже вночі 28 березня окупанти гатили з мінометів по Херсону. Там ціллю окупантів стала лікарня, а також виробниче приміщення «Укрпошти». Люди, на щастя, не постраждали, але приміщення сильно пошкоджені. Крім того, вночі росіяни вкотре атакували Україну ударними безпілотниками та керованими авіаційними бомбами. Атака шахедів здійснювалась з північного та південно-східного напрямку. Як повідомили у командуванні повітряних сил, внаслідок протиповітряного бою силами та засобами наших ППО, а також інших складових сил оборони України знищено 13 повітряних цілей, з яких 12 шахедів та один розвідувальний безпілотник «Гранат-4». Згодом вже у командуванні уточнили, що під час нічної атаки шахедів було знищено 14 із 15 ударних дронів. Тим часом, як звітують у Генштабі, за минулу добу наші воїни відбили 62 атаки росіян на 5 напрямках, а також уразили ворожий артилерійський підрозділ на вогневій позиції. Крім того, за минулу добу вдалося ліквідувати ще 570 окупантів. Загальні ж втрати живої сили ворога становлять майже 172 тисячі осіб. На чим живе сьогодні наше місто, поговоримо детально далі. Віримо і підтримуємо Збройні Сили, шануємо героїв і продовжуємо працювати заради перемоги. На інформаційній варті, як завжди, наші журналісти. Дивіться наші випуски о 18 та о 20.40. Слава ЗСУ і слава Україні! Доброго дня всім! Сьогодні 28 березня. Триває 398-ма доба нашого героїчного протистояння ворожої агресії з боку Російської Федерації. Всі ми були свідками, як сьогодні ночі двічі лунала повітряна тривога. На щастя, на території Кременчуцького району прильотів не зафіксовано, але загалом ту кількість шахідів, які були запущені по Україні, вона нікого не залишає осторонь. Тому вкотре хочу нагадати, що коли лунають сигнали повітряної тривоги, не нехтуйте ними і виконуйте всі правила безпеки. Це дасть можливість зберегти як життя, так і здоров'я. Щодо останніх новин, які були на протязі кінця прошлої неділі, на початку цієї неділі, то в понеділок відбулася апаратна рада при військовій адміністрації Полтавської області. Розглядалися декілька питань. Одне із них – це інтернет-субвенція, яка надавалася громадам як Полтавської області, так і, в частності, територіальним громадам Кременчуцького району. А саме, до початку бойових дій у 2021 році було надано субвенції на запровадження інтернет-зв'язку в 5 громадах. Це Глобинська, Казельщинська, Семенівська, Оболонська та Пришепська територіальна громада. На жаль, Оболонська і Пришепська територіальні громади до сих пір інтернет-субвенції не використали і не забезпечили проведення інтернет в цих громадах. Але планують в цьому році завершити ці процеси і в свої віддалені куточки громад забезпечити якісним інтернет-зв'язком. Пришепська територіальна громада планує довести інтернет в Дабинівську, Комендантівську і Криничне. Оболонська територіальна громада також буде намагатися виділити кошти для того, щоб забезпечити свої віддалені куточки
віддалені, звісно, по міркам територіальної громади, якісним інтернет-зв'язком. Подивимося, як вони будуть реалізовувати цю програму. Також дуже гостро розглядалося питання щодо пожежної небезпеки, яка загалом існує на території Полтавської області в Кременчуцькому районі. Всі ми знаємо, що вчергове стикаємося з тим, що відбуваються регулярні підпали сухої рослинності. Навіть попри те, що в деяких містах Кременчуцької військової адміністрації введена комендантська година, яка передбачає закриття і обмеження перебування на території Оболонських і Семенівських територіальних громад, на деяких територіях, де залежи торфу, перебування цілодобове заборонено, але, на жаль, і там випадки пожеж трапляються. Вони загалом пов'язані в більшості своїй з штучним підпалом. Це людський фактор. Чому в нас кожну суботу тепер перегони мототранспорту, спортивного транспорту, перегони без глушників? Люди знову скаржаться, цілий вечір це триває, ніхто на це не реагує, хоча це бачать і в камерах спостереження, і якісь, мабуть, там патрульні повинні бути. Чому це в нас знову проходить? Попередні зауваження, ті, що були, ви бачили, вони в якійсь мірі органи місцевого самоврядування виправлені, тобто знаки встановлені, які знаки обмежують так. Да. Але чому цей процес не контролюється? Треба задавати питання органам місцевого самоврядування і Національній поліції. В їхні функції повноваження входить цей процес. Чому у нас зараз, ну, в деяких будинках батареї просто такі гарячужні, що це не можна регулювати? Ну, знову ж таки, хочу зазначити, що забезпеченням тепла той чи іншої громади займаються органи місцевого самоврядування. Ну, по якій це громаді конкретне питання? По Кременчуку. Ну, от забезпеченням теплом займається міська рада Кременчуцька. Це договірні відносини між постачальниками теплової енергії і між споживачами теплової енергії. Тому питання задавати треба виключно їм. Із 1 квітня у Кременчуці завершується опалювальний сезон. Як показало опитування громадської думки, більшість містян підтримали пропозицію про відключення тепла із початку нового місяця. Нагадаємо, пропозицій від мера Кременчука було 3 – з 20 березня, з 1 або 15 квітня. Цей опалювальний сезон був найважчим за всю історію. Тим часом, як повідомив міністр енергетики Герман Галущенко, під час розширеного засідання президії Конгресу місцевої та регіональної влади, з жовтня минулого року по енергетичній інфраструктурі країни було здійснено 31 атаку, 14 з яких – це масовані ракетні удари та 17 – групові атаки дронів «Камікадзе». У зв'язку із необхідністю усунення ризиків та захисту населення від ворожих зазіхань правоохоронці Полтавщини щодня забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану, а також здійснюють заходи щодо виявлення можливих пособників ворога. Відтак, у зв'язку з цим працівники районних органів поліції Полтавщини завчора перевірили близько 400 транспортних засобів та 1033 особи. Крім того, упродовж минулої доби на території області поліція оперативно розкрила 33 злочини. Завчора у Кременчуці було виявлено аж 54 випадки захворювання на ковід. Серед захворілих – 21 жінка, 28 чоловіків та 5 дітей. Із вперше виявлених випадків захворювання 45 пацієнтів перебувають під наглядом сімейних лікарів. 9 лікуються в інфекційних шпиталях. Загалом в інфекційних шпиталях на лікуванні перебуває 38 пацієнтів. На жаль, маємо і один смертельний випадок. Відзначимо, від початку пандемії на COVID-19 у нашому місті захворіло 28 097 осіб. Одужало 27 114. Цьогорічне заквітчення Кременчука влетить у копієчку кременчуцьким платникам податків. Благоустрій Кременчука не обмежилося придбанням кущів і дерев. Комунальники виявили намір закупити багаторічні, а також однорічні квіти. Відповідне замовлення оприлюднено на сайті публічних закупівель «Прозоро». Квіткова розсада потягне на 350 тисяч гривень. Придбають загалом 11 позицій квітів. Доставити продукцію мають до 30 вересня цього року. Нагадаємо, комунальне підприємство
роками купує саджанці у фірми екс-віцемера Андрія Погрібного. До уваги кременчуцьких рибалок. Полтавський рибоохоронний патруль видав наказ про встановлення заборони на вилов риби у нерестовий період, що стартує із 1 квітня. Під час весняно-літнього нересту заборонена аматорська та спортивна риболовля. По 9 квітня не можна рибалити на Кременчуцькому та Кам'янському водосховищі. По 20 травня – у корінних водах річок, а також по 30 червня – у придаткових водах. Відтак полтавський патруль закликає громадян бути відповідальними та дотримуватись вимог чинного природоохоронного законодавства. І маємо, на жаль, ще одну трагічну звістку із фронту. 20 березня під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув наш земляк, військовослужбовець Анатолій Моргун. Попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть вже завтра об 11 годині дня в стінах міського палацу культури. Боже, як ви пасуєте одне до одного. Сеня, я довго не чекаю. Ти знаєш нашого тата, трон надовго. Скажи театру так. 27 березня у світі відзначали Міжнародний день театру. Свято було запроваджено у 1961 році Міжнародним інститутом театру як надбання культури та вшанування всіх служителів театру. Від режисерів, акторів і сценографів до білетерів. Колись справжній театр був і у Кременчуці. Про це свідчить меморіальна табличка на будинку по вулиці Соборній. За роки від війни до війни відбудувати Кременчуцький театр так і не спромоглися. А тим часом у місті не зникають охочі до театрального мистецтва. Так минулої неділі, 26 березня, напередодні Міжнародного дня театру, у малій залі міського палацу культури, молодий театр «Так», який розпочав свою діяльність лише у січні 22-го року, представив одразу дві вистави. Перша – невелика замальовка на 6 хвилин від дітей з кіношколи. Друга – трагікомедія «Емігрантка». Дуже актуальна тема, тому що дуже багато жінок з початку повномасштабного вторгнення поїхали в інші країни. І у нас не дуже схожа історія з тим, що там жінку змусило життя поїхати в іншу країну, але дівчата, які знаходяться далеко від дому і не можуть себе професійно реалізовувати в інших країнах, вони відчують себе тотожними з нашою героїною. От так от. Ну і все одно там є гоніння. Це у нас трошечки історія про Радянський Союз, про його невеличкий такий шлейф, який залишався. Це кінець 80-х років. І як люди намагалися втікати від КДБ. От про це і буде власне вистава, про те, як акторка втікала від КДБ. І стала емігранткою, але влаштувалася там працювати в театр прибиральницею. І борець за свободу, за незалежність, за всі відомі і невідомі права. Борись! Але я-то тут до чого? Вистава вона дуже цікава. Для мене взагалі це нове ампло, так сказати. Ну, ми стараємося в кожній своїй виставі поділитися своїми емоціями з людьми. Бо так як ми, от особисто я, зіткнулася з тим, що коли почалася війна, емоції були різні і не завжди з ними можна було якось споратися. А от коли я прийшла сюди в театр, і от тут я відкрила іще, так можна сказати, одну нішу, куди можна свої емоції спрямувати. І я зрозуміла, що цими емоціями я можу поділитися ще з людьми, бо таких людей, як я, мабуть, дуже багато. Повномасштабне вторгнення Росії внесло свої корективи у роботи колективу. 27 лютого 2022 року прем'єра першої вистави так і не відбулась. І вже до повноцінної роботи театр повернувся лише у травні. Тим не менш, групи усього лише з 5 осіб, театр так дуже плідно працює. І це вже друга вистава, яку було презентовано за останні місяці. Для чого взагалі ми робимо театр? Тому що нам потрібно теж емоційно стабілізуватися. Театр – це дуже енергетично потужна штука, яка заставляє людей отримувати полегшення. Бо люди зараз дуже замкнуті, вони переживають якісь дуже складні часи і інколи не дають своїм емоціям вийти наружу. От театр – це те саме місце, де ти можеш прийти і проплакатися, просміятися і вийти з полегшенням. Тому театр – дуже потрібна річ, і ми його розвиваємо.
життя. Зібрали посилочки від сім'ї Спащенка, братам Криловим та їх і побратимом. Нам в цьому допомагали громада Крюківська, також Челянська, можна так сказати, табачна фабрика, також церква, люди, все ми. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми передаємо свій перший вечір. Передаємо його 81-ю громобільну бригаду. Сподіваємося, що хлопцям він допоможе в наступі, який ми дуже чекаємо. Слава Україні! Героям слава! Дорогі діти Божі, наша церковь Іванія, хочемо допомогти вам, чим можемо, тим послужити. Хай вас Бог хранить, верніть здоровенько додому і будемо молитися за вас. Хай вас Бог благословить. Спасибо, передали вкусняшки, своїми руками делали. И сладкое, и котлеты, и булочки, и сосиски в тесте. Все-все-все вкусно. Антисептики. Все вкусно. Алион Беспеки доставы. Слава Украине! Слава Украине! Груз выезжает в госпиталь Константиновки для пораненных бійців, Дружковка, Константиновка. Для того, щоб їх було що передіти після поранень. Тобто наші громадяни небайдуже відкликнулися на Фейсбук. На протязі 4 днів було зібрано цей груз. І, дай Бог, з Божою допомогою, завтра це буде вже на місці. І, я думаю, вже буде в нагоді нашим бійцям пораненим, яких потім будуть розвозити по госпіталям України. Слава Україні! Слава! Охранная фирма «Легион безопасности» сегодня едет Константиновка, Краматорск, Славянск. Везем ребятам посылки ЗСУ, прицеплен. И также едем в Зоряно, Марьинские районы эвакуировать семью с детьми. Так что слава Украине, пацаны! Героям слава! Дякуємо за вашу допомогу. По крайней мере, це дуже помогає нам і виручає в тяжкий час. Ну и від себе особисто велика дяка. Дякую. Это мы вам дякуем за то, что вы нас защищаете. Вот мы привезли сетки, вот генераторы. Генераторы, сетки. Доставили квадрокоптер. Так что вот привезли все, генераторы, квадрокоптер, все есть. Так что спасибо всем, кто принимал участие. Вам дякую. И мы вам дякуем. Слава Украине! Героям слава! Доброго ранку, Украина! Привет из Краматорска! Велика подяка Сергею Каптану и Валерию Мазуру за цей чудовий прицеп, который будет работать на ЗСУ, на нашу общую перемогу. Слава Украине! Героям слава! ВК «Кремль», футбольный клуб, спасибо вам, спасибо всем! Всем! Это наши мочат... Извиняюсь. Ну, в принципе, заправляемся и едем дальше на Зоряно-Мар'їнський район. Доброго дня. Хочу подякувати Ользі Новіковій та її команді «Льодному коледжу» за такі подарунки, які привезли нам хлопці, які нам допоможуть хоч трішечки. Будемо бачити ворога і дне, і в день, і вночі. Так що берігайтеся, ребята. Слава Україні! Героям слава! Добрий день. Сьогодні охоронна фірма «Легион безопасности» знаходиться в Петропавловську. Ми привезли магніти, які зробив Вадим зі своїми ребятами-умельцями. І спасибо ще Несу Миколаю Горовичу, свою очередь, що допомагає Вадиму робити ці магніти. От з нами стоїть хірург і доктор, можливо, вони хочуть додати. Добрий день. Я ординатор хірургічного відділення 66-го ВМВ. Ми дуже благодарні Сергію Вадиму за те, що він нам висилає. Ми вже тестували їх пограничники, госпіталь пограничника. Вони були дуже довольні. От сьогодні вони нам поставили на нашу лікарню два магніти. Один спеціалізований офтальмологічний, другий посилений. Дуже класна продукція. Благодаря цьому ми вчора успішно вилучили ще такий, ще поставили, успішно вилучили осколок з кісті. Я хочу продемонструвати вам, наприклад, у нас є такий магніт, не один. Ось сила притяження у нього приблизно точно така, як і в цьому. Його можна в рану засовувати, в общем, дуже-дуже класна річ.
користуємося, дуже задоволений. Цей продукт, рекомендую. Щиро дякую. Щиро дякую. Вадим, дібай команда, ви ділите благородне діло. Спасибо вам большое. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Зорян, Мар'їнський район, привезли їди людям, розвозимо по дворам їду. Так що спасибо Ахмату, його жені, що вони приготовлять такі вкусні булочки і консервацію. Так що, спасибо большое. Пожалуйста, поїхали ми далі, з Богом. Розвозимо діткам подарки, так що берегіться, вірте в Бога, щоб у нього були сили вам допомагати. Та церква Ахмат допомагає. Спасибо вам. І вам спасибо, з Богом, берегіться. Спасибо за допомогу, що ви даєте в це трудне час. Детей просто сейчас вот до бабушки увез. Бабушке инсульт в тяжелом состоянии. Поехали проведать. А то Бог его знает. Может, последний раз видит. Так что поехали. С утра еще стреляли. Думаю, ну, отправлю, пока затихнет. Стреляют постоянно, да? Ну, как? Они ж не спрашивают, как. Бывает ничего, а бывает, как дадут, что полдня в подвале сидим. А почему вы не выезжаете? Все говорят, русский мир ждем и так далее. Пятеро детей. Просто бывают, ну как, одни вон поехали в Польшу, приехали, тоже говорят, вот кому мы там нужны, вот так вот, то все. Другие вон поехали там в Днепр, говорят, привезли на вокзал, говорят, ищите сами себе там. Это кто эвакуировал, высадил на вокзале, дальше ну, вы да, уже сами, говорит, да? Кто-то там им помог, короче, до Днепра добраться, а дальше, говорит, сами. Тоже один знакомый, говорит, поехал, эвакуировался куда-то там, я не помню точно, где-то на запад, короче. Говорит, свои там 70 тысяч потратил, говорит, и вернулся обратно, говорит. Тоже, говорит, Бог его знает. Одни одно говорят, другие другое. Ну, конечно, если вот сейчас просто надеемся, что оно все обойдет нас стороной. Но если вдруг вы надумаете, вы же мой телефон знаете, вы да, позвоните да. Тогда заранее, мы будем что-то думать. Если кто-то хочет помочь человеку, у него пятеро детей, да, хотя бы на год жилье там, чтобы вы проплачивали, пока человек найдет работу, обоснуется, да, вы можете мне это говорить, и мы эвакуируем и привезем их людей из горячей точки с Подмарянки, с Зорянова. Выехали из Зорина, Марьинский район, эвакуировали маму с двумя детьми. Везем на Кременчук. Спасибо команде Кремень, которая помогла нам в этой эвакуации. Так что, Саш, хочешь добавить что-то? Да, выехали, забрали маму с детками. Везем в новое жилье. Как вам вообще у нас в Кременчуге ситуация отличается? Своя жизнь. Вообще живем, радуемся, отходим. Совсем по-другому. Да? Это конечно. Не так, как молодежь. Гуляем, да. Дышим свежим воздухом, мирным небом над головой. Ну, ситуация вообще как в Зорином и как у нас это конечно. Небо и земля. Конечно. Как в раю. Вот Кременчук как это в раю, район. Да. Действительно. Да. Вопрос такой вот. Почему вы до этого не уходите? Нам помогали, приезжали ребята. Спасибо им большое. Потом, там, я так, если было, куда уехать, так предложили. Квартиру с хорошими условиями для дворе, для занятия. Интернет, вода, свет. Все как полагается. Спасибо президенту компании. Кремень. Спасибо огромное. Мы знаем, что там были люди, которые постоянно предлагали эвакуацию, и некоторые соглашались, некоторые нет. Но люди многие пишут и говорят, что ждуны, они ждут русский мир. Почему они не выезжают? Правда ли, что они ждут русский мир или неправда? Это чтобы вы понимали. Некуда людям просто ехать. Возят до администрации, эвакуация и все. А дальше решайте волонтеры. А волонтеры не всесильные, во-первых, разные волонтеры. Возили людей, были случаи, до вокзала, до Днепра бросали там, люди возвращаются обратно, потому что нет доверия, не каждый волонтер как бы добросовестно относится к выполнению своей, так сказать, миссии. Ну, если вы, допустим, хотите выехать, вас вывозят, вам хотя бы должны элементарные для детей условия предоставить. Да, хотя бы показать, да, как, куда детей вывозить, это не то, что ладно сам, а с детьми это другой вопрос совершенно. Хотя бы какие-то элементарные, не то, что говорится о роскоши, просто элементарные условия. Где жить, где спать, и на чем приготовить, и как детям заниматься, чтобы школа была. Школа. Ну, если вы, допустим, там, я знаю, много людей, хочу обратиться к вам, там много людей осталось еще с детьми, которые хотят выехать, которые выезжали, потом возвращаются, потому что государство, ну, не заботится, не помогает, а помогают обычные живые люди.
если бы государство элементарно строило дома, не заселяло тех людей, которые потеряли свои дома. Я так знаю, вы потеряли свой дом, у вас была бомбежка, и вышли у родителей, мы вас оттуда эвакуировали. Да. Так что надо просто элементарно обращать на таких людей внимание. Так что мне приятно, что мы вам помогли. Что... Вам большое спасибо, огромное. Вы люди просто высокой буквы. Так что спасибо охранной фирме «Ливен безопасности» и тем людям, которые принимают. Этим ребятам можно доверять. Хай Бог вас оберегает и бережет. Спасибо. Главное, я Бог, чтобы у него были силы напомнить. Хорошего вам дня. До свидания.